Мої вітання всім, хто з нами на UA Закарпаття. Це програма «Тема дня». За даними Закарпатського центру з гідрометеорології, 6 по 7 травня включно дощі не залишатимуть наш край. Як вплине це на стан основної водної артерії Закарпаття – річки Тиса? Чи готові захисні споруди до збільшення потоків води? І чи не є ми з вами однією з причин паводкової ситуації в області? Сьогодні у нашій студії еколог громадської організації «Екосфера» Оксана Станкевич-Волосенчук, яка дасть відповіді на ці та інші запитання. Вітаю, вдячні, що ви з нами. Добрий день. Ми також зверталися до басейнового управління водних ресурсів річки Тиса, щоб отримати коментарі, але нам їх не надали, оскільки начальник перебуває за кордоном. Вже тиждень на Закарпатті дощить. Чи було зафіксовано протягом останніх днів підняття рівня води в районах Закарпаття? Нам розповіли в Закарпатському гідрометцентрі. Далі у коментарі. Попередження було у нас штормове 4 числа, видано на 5-6. Ми очікували підвищення рівня води від 30 см до 1 метра. Так у нас і було. Минулої доби по області пройшли опади від 4,18 мм, місцями до 30 мм. На річках відбувалися підвищення рівня води на 20-50 см, в нижніх течіях Поржави – до 80 см. Пані Оксано, яка існує гранична норма опадів для нашого краю, аби все ж таки не почався вихід річок із берегів? Я думаю, що такої конкретно граничної норми немає. Тому що дощі може за день випасти і місячна норма, але чи вийдуть річки з берегів чи ні, чи почнеться паводкова така небезпечна ситуація, залежить від ще інших факторів, окрім того, як кількість опадів. Тобто, якщо перед тим була досить тривала посуха, не було ніяких дощів чи там, наприклад, талої води, то цілком імовірно, як зараз було, після випадіння місячної норми, тим не менше ніякої катастрофи не сталося. Тобто все залежить від тих умов, які є на той чи інший період. Який рівень паводкової небезпеки зараз є в краї і взагалі чи є він? Ну, наскільки оцінюється це фахівцями, то, наскільки я знаю, немає зараз ніякої небезпеки. Якраз ми маємо ту ситуацію, коли досить довгий час ми не мали ніяких опадів, земля була досить суха, і всі ці опади цілком нормально вже прийняли і річки, і земля. І зараз немає таких великих злив, тобто такий моросящий дощик. Я особисто не бачу проблем. Можливо, ми не почули це і в гідрометеоцентрі теж не було ніяких таких застережень. Де у зв'язку з продовженням опадів існує все ж таки можлива і ймовірність підтоплення на сьогодні? Найбільш такі небезпечні все-таки місця – це низини Закарпаття, тому що паводок формується наверху, в горах, і він дуже швидко сходить вниз. Чим швидше він сходить, тим більше води накопичується внизу, в низинному Закарпатті. От тут якраз і можуть ставатися всі ці небезпечні явища, де затоплюються цілі села. Тобто це які райони? Іршавський, Виноградівський, Берегівський, вже Ужгородський, частина, напевно, Мукачівського. Ось це завжди ті райони, які найбільше потерпають від таких серйозних паводків. От чому саме ці місця? Все ж таки, з чим це пов'язано? Ну, перше, це те, що паводок формується в горах. Тут існує питання, наскільки затримується вода в лісах. І тут мова йде не тільки про суцільні зруби, які в нас є, але мова йде ще про, скажімо так, існуючу практику тролювання деревини, існуючу практику лісозаготівлі, де йде важка техніка, де утрамбовується ґрунт, де сильно пошкоджується ґрунт ерозійними процесами. По ґрунтах, які є ущільненими, вода дуже швидко злітає. Тобто ми сьогодні бачимо, що стік води дуже пришвидшився. І випали дощі в горах, дуже швидко ця вода прибуває вниз. Оце один фактор.
І другий фактор, ну, не треба забувати, що практично все низинне Закарпаття – це колишні мочері і болота, які були свого часу меліоровані. І це оце Виноградівський район, Іршавський, Ужгородський частково, це низинна Ужгородщина, Берегівський – це все є польдерні системи. Тобто це системи меліорації на місці тих боліт, на місці тих мочерів, які колись збирали всі ці води, як губка, і утримували їх. Зараз вони всі осушені, розорані. Зараз там є сільськогосподарські угіддя і, відповідно, дуже сильно розрослися села. От вода як прибувала колись, так вона і прибуває, і затоплює. Тобто виходить, що не тільки природний фактор все ж таки впливає, а й антропогенний? Однозначно. Перетворення ландшафту, він дає, вода ж нікуди не дівається. Інших шляхів вода собі не знайшла. Вона куди раніше стікала, там вона і стікає. Які сезонів є найтяжчими в нас на Закарпатті, так? І коли є найбільша така небезпека від води? Ну, бачите, знову-таки дуже багато що змінилося. Раніше така паводкова ситуація була, зокрема, весною, коли йшли талі сніги, да? Коли танув сніг. Бувало таке, що були вологі дуже липні. Теж були ситуації, коли вода сильно піднімалася. Зараз все-таки це більше осінній, пізньоосінній період. Це листопад, грудень. От ці періоди, коли ми маємо найбільше дощів, де от періоди найбільших опадів, причому там за короткий період може випасти досить там серйозна місячна, двомісячна норма і так далі. Скільки разів у середньому в Карпатських річках повторюються паводки на рік? Ну, бачите, знову-таки статистика така. Ми пам'ятаємо катастрофічний паводок 98-му році. Так. Потім повторився він 2001 році. І після того такої катастрофи вже не було. Але, тим не менше, ми все одно мали такі... Ну, скажімо, паводкові ситуації, ну, майже кожні років 10. Знову-таки, можна сказати, що зараз область значно краще готова до паводків. От після паводків 2001 року був досить сильно працює в цьому напрямку. Якби вони не працювали, то ми б, можливо, мали, ну, напевно, ну, чи не там, що півтора, що три роки ці паводки. Тобто з того часу ситуація дуже сильно змінилася. І, ну, знову-таки, паводком все-таки можна керувати. І Бувр це робить, і на сьогодні досить успішно робить. Як саме це він робить, ваша експертна думка? Ну, по-перше, існує досить серйозна система оповіщення, якої раніше не було. Вони мають погодинно, там посекундно вони знають, як буде підніматися вода. Вона розміщена на всій території Закарпаття? Так, практично всі пости вони покриті цією системою, яка дуже швидко, там електронна якась система, ну, тобто вони дуже швидко в центр стікається інформація, вони знають, що робити. По-друге, за той час так само, ну, проводилися роботи і реконструкції протипаводкових систем, і багато інших робіт. Я весь перелік не можу сказати, бо не знаю, але можна сказати цілком впевнено, що за ці останні 20 років, ну, 18 років, Бувр досить сильно працював в цьому напрямку. Практично от всі ці роки вони залучали досить великі грантові кошти. Це в основному були грантові кошти з Євросоюзу для того, щоб покращити ситуацію паводку. Ми можемо ці грантові кошти побачити на якомусь прикладі? Ну, от за моєї пам'яті, ті інфраструктурні проекти, які відбувались, наприклад, реконструкція Чаронди, це один із каналів Берегівської польдерної системи, її повністю реконструювали, цю дамбу. Зараз теж буде стартувати проект, будуть реконструювати частину дамби і, напевно, інші споруди, там і шлюзи, напевно, дуже багато, ну, різні споруди, які входять до цієї протипаводкової системи, вже у Батерській
польдерній системі. Це дві великі транскордонні системи, які покривають практично все низине Закарпаття. Тобто це із тих інфраструктурних проєктів, куди вкладаються кошти у реконструкцію самої інфраструктури. Крім того, дуже було багато виконано м'яких проєктів. Мається на увазі, наприклад, з того, що я знаю, були цілі карти розроблені підтоплення і Бериївського району, і частково Ужгородського району. Тобто в комп'ютері, на GIS-картах можна чітко прослідкувати, куди буде йти вода. Значить, вони вже знають, які саме ділянки треба укріплювати. Як тільки піднімається вода, вони вже очікують, де в яких місцях можливі появи води і які потрібно робити заходи для того, щоб не допустити затоплення. Пані Оксано, зараз є програми спрямовані на протипаводковий захист басейну річки Теса? Якщо ви маєте на увазі державні, то, наскільки я знаю, такі програми розроблені, але вони практично не фінансуються державою. Об'єкти протипаводкових споруд, що збудовані раніше, у якому зараз вони стані, і чи в достатній мірі вони здійснюють свою головну функцію? Ваша думка? Мені здається, що, напевно, на відсотків 80-90 вони виконують свою функцію. Але, знову-таки, от з тих планів, які я чую там іноді, так, коли ми десь разом збираємося від працівників БУВРа, є дуже багато ще ділянок, де потрібно багато грошей для реконструкції. Вам відомо, які це ділянки? Ну, принаймні, кілька. Перше, що в нас взагалі немає польдерів як таких, сухих польдерів, що, наприклад, вже повним ходом збудовано в Угорщині. Тобто от це теж є от проблема. Цих польдерів немає ні внизу, ні в горах. На сьогодні роботи проводяться в основному по реконструкції самих дамб і оцих всіх шлюзів і так далі. Там, системи оповіщення, якісь там метеорологічні чи гідрологічні якісь моніторингові пости, які мають ті чи інші датчики, ті чи інші там заміри і так далі. Тобто оце все воно потребує реконструкції і частково реконструйовується зараз. Але повну картину я не знаю. А я нагадую, що ми працюємо в прямому ефірі. Якщо у вас є запитання до нашого гостя, ви їх можете поставити за допомогою телефонних дзвінків. Номери телефонів ви зараз бачите на ваших екранах, або ж пишіть на нашу офіційну сторінку в мережі Facebook і ставте свої запитання. Ми підготували кілька відео з найбільшими паводками Закарпаття. Це повінь 1998 року і паводок 2001 року. Кадри, які зараз бачимо на екранах, зроблені під час обльоту підтоплених територій. Ще одна повінь під час обльоту, яку ми зафіксували, спіткала Закарпаття у грудні 2010 року. Тоді було підтоплено 42 населених пункти – Свалявського, Виноградівського, Воловецького, Міжгірського, Хуського, Перечинського, Тячівського, Іршавського, Мукачівського, Рахівського та Берегівського районів. У результаті було затоплено 27 житлових будинків, 2104 підвали, 1178 дворогосподарств та присадибних ділянок, 876 гектарів сільськогосподарських угідь, 1568 криниць. Пошкоджено більше 6 тисяч доріг місцевого значення. Наступний сюжет про паводок 2017-го, який водники охрестили одним із наймасштабніших упродовж минулих років. Як це було, згадуємо далі. Закарпаття оговтується від грудневого паводку. Водники називають його найбільшим за останні роки. Найскладнішою ситуація була на Іршавщині, особливо у селі Вільхівка. Місцеві сторожили кажуть, такого лиха не пригадують. Річка Боржава повністю затопила більше 200 будинків на 4 вулицях. Рятувальники і досі працюють на місцях, відкачують воду. На такої повіні ще не було цього разу. То все мокре, дивіться, то все треба кидати, все. Та де страшно. Та цілу ніч не спали, ходили,
укачували, або то що, можеш вкачувати, як вода прибуває, та нікуди її ще дівати. Подвір'я, автомобіль, перший поверх – все у воді. Сім'я Бричів переїхала у новий будинок 2 роки тому. Лише донедавна закінчили ремонтні роботи у оселі. Коли вода почала йти, Василь Брич схопив 2 неповнолітніх дітей і вибіг із хати. А зараз на власному човні рятує своє майно. Самим чесним, сам собі. Вода, водичка там, бо перелило і все. І вся вода була тут за час. Так, що все кажу, все затопило. Меблі, все, ми попут не мали, щось ми могли. Камери, холодильники, стиральна машинка, все, ламінат все і плавать. Ремонти ми тепер учинили недавно, нові, ми до хати зайшли. Аналогічна ситуація і у сусідів родини Бричів. Тут старожили ніколи не помнять воду. Як почали будувати дамби, загорожувати себе, з цих пір вся біда у дамбах. Якщо дамб не було, вода б всі порівно порозділилася і лиха б такого не було. Сама велика біда – це дамбиці. Якщо б їх розділити на 3 частини, одну частину на Виноградівський район, на Заріччя і нашу частину нам теж. Без коментарів, що тут можна сказати? Нема що сказати. В такій ситуації нашій нема що сказати. Начальник басейнового управління водного господарства річки Тиса Володимир Чіпак називає причину таких масових підтоплень житлових будинків. Не потрібно будуватись у заплавах річок. А потім ми спочатку роздамо землі, побудуємося, а потім ставимо претензії, не знаючи, кому це поставити. Побудувати любу гідротехнічну споруду, яку сьогодні реконструювати, там немає місця. Там всюду приватна земля. Пані Оксано, на своїй сторінці у Фейсбуці ви розмістили пост, який частково все ж таки перегукується із твердженням Володимира Чіпака, так, колишнього директора БУР річки Тиса, про те, що чи не найбільшою причиною так паводків на Закарпатті є будівництво у заплавах. Прокоментуйте. Ну, власне, оця ситуація теж у Вільхівці, вона теж частково спричинена тим, що свого часу ті землі, які водним кодексом заборонено забудовувати, і вони були зарезервовані як заплава, їх роздали під забудову. І люди забудували все в заплаві. Фактично, ці люди наражають себе першу чергу на небезпеку, раз, і друге, це да, абсолютно правильно сказав пан Володимир, що для того, щоб розбудовувати протипаводкові якісь споруди, потрібне місце. Свого часу там були побудовані дамби, все, що вони зараз можуть зробити, це ну, трошки збільшити висоту дамб. Але це не вирішує проблему. Чим вища висота дамб, тим більше піднімається річка, і вона створювати буде проблему нижче за течією. Тобто там, де будуть дамби трошки нижчі, там буде виливатися вода. Тобто всі оці проблеми, вони ну, практично на 100% створені людьми, які не думають про наслідки того, що вони роблять. Якщо в нас річка там більшу частину року є в стані межені, тобто дуже, дуже мало води є, люди думають, що нічого та річка поганого зробити не може. І вони спостерігають цю річку кілька років, що вона нічого такого поганого зробити не може. Всі собі так без застережень люблять побудуватися біля річки, особливо, якщо вона ще й одамбована. І ніхто ніколи не думає, що прийде час, коли велика вода може прийти до хати. А це природний простір річки, і вона має право на цей простір. Вода кудись має витекти. Ну, це звичайний режим життя річки. Користувач Фейсбуку Артем Паш у пості до нашої програми написав наступне. Русла засмічені сміттям, дерева нещадно вирубують. Чи згодні ви з твердженням щодо сміття, чи може це якось вплинути на ситуацію так з паводками? І наступне питання, а як щодо вирубування лісу? Яка тут роль? Ну, якщо мається на увазі те сміття, яке викидають на береги, то, звичайно, вони, ну, це сміття не впливає на сам паводок.
паводком це сміття змивається і воно припливає кудись. Тобто це лише питання засмічення річки і якості потім питної води в цій річці, там, де дуже багато різного сміття. Це в основному так. Стосовно дерев, які вирубують, я вже про це казала. Що значить нещадно вирубують? В нас існують такі види рубок, як суцільні. В основному у нас суцільні рубки і великих масштабів – це суцільно-санітарні рубки. Якщо справді ліс вражений і ліс сохне, звичайно, що його рубають. Інша справа – завжди хороший господар повинен думати на випередження. Якщо в нас смерека висихає, значить, ми повинні думати, яким чином переформувати це насадження, для того, щоб там ріс мішаний ліс, і щоб він був більш стійкий і до хвороб, і до стихійних лих, такі як вітровали, сніголоми і так далі, і так далі. Отут можна закинути, звичайно, лісникам, що от вже років 10 сохне ліс, років 10 ведуться досить масштабні суцільно-санітарні рубки, але їх треба робити, інакше все одно цей ліс ніяку функцію він не відіграє, якщо він сухий. Він лише буде поширювати хвороби. Тому єдине, що можна в цьому закинути, це те, що варто працювати на випередження і все-таки переформовувати наші лісові насадження. Яку все ж таки спостерігаємо динаміку протягом останніх років? Частота паводків в області зменшується чи навпаки? Знову-таки, це досить важко сказати, тому що паводки, вони залежать від дуже багатьох факторів. Ми зараз спостерігаємо і явище зміни клімату. Ми бачимо, що в нас дуже змінилися і погодні умови, і кліматичні умови. В нас зсунулися оці періоди дощливих сезонів фактично на основні останні осінні місяці і на грудень. Тобто, ви бачите, всі останні 10 років паводки траплялися якраз на початку грудня або в кінці листопада. Передбачити досить важко, але, знову-таки, треба розуміти, що будь-яка господарська діяльність у нас в Закарпатті, вона теж впливає на паводкову ситуацію. Чи це ми говоримо про лісове господарство в горах, чи це ми говоримо про сільське господарство і розбудову населених пунктах в низині, це все буде впливати на наслідки паводків. Бо паводки будуть. Це природа. Дощі падають, річки виливаються. Але ми повинні аналізувати ці речі і розуміти, що, наприклад, річка має право на свою заплаву. Бо це частина річки. Річище і заплава – це одне ціле. І час від часу річка заповнює свій простір. Якщо вона його заповнити не може, значить її або обмежили, звичайно, і якщо обмежили дамбами, в залежності від того, скільки є води, вона буде підніматися вверх, скільки їй буде дозволяти дамба. І будь-який прорив, чи будь-яка ситуація, коли йде перелив дамби, це все одно закінчиться лихом. От ці всі питання треба, звичайно ж, враховувати, коли ми розвиваємо свої населені пункти і плануємо, де що у нас має бути. От заплава – це святе. Там нічого не має бути. Це має бути вільний простір. Я сподіваюся, ми для себе вивчимо ці правила і будемо успішно їх впроваджувати. Я вам дякую за розмову. Це була програма «Тема дня». Бережіть себе та свій край від стихій. І до зустрічі в прямому ефірі на телеканалі UA «Закарпаття».